Світ моди живе за своїми законами. Блиск і краса дівчат-моделей, фестивалі та конкурси, на яких вони демонструють вбрання та презентують себе. А яке воно насправді – модне модельне життя у місті Миколаєві? Хорошо, еще раз на месте делаем шаг поворот. Ручки поставили на самую тонкую часть. И шаг, поворот, голова. Ну, характер, он же, это как корень, да, он либо есть, либо его нет. У неділю на телеканалі «Миколаїв» дивіться випуск програми «Просто люди» з Аллою Оріховою, яка запальними ідеями допомагає розкрити таланти в собі.